Війна вкрала радість мирного життя. Через російських окупантів вони змушені були залишити свої домівки і тікати світ за очі на ватяних ногах із жахом у серці. Дніпро сьогодні став другою домівкою для кілька десятків тисяч переселенців з Донецької, Луганської та Харківської областей. Щодня їх більше, а значить потрібно більше прихистків. Про дніпрян, чия хата не з краю – далі. У мене жена і дитинку 7 років. Провожав у Львов. Волонтер підхопив нас, і вона зараз знаходиться в Болгарії. І за день до прильоту, і мурашки по кожі, коли це згадуєш, відправив. І на наступний день я приїхав сюди. Прихисток, у якому вже третій тиждень поспіль мешкає Дмитро, облаштували пересічні дніпряни. А ініціювали його створення голови ОСББ, що об'єдналися в асоціацію «Добробут». Звернулися до міськради Дніпра, та надала приміщення, а далі… Часть приміщення ми встановили, електрику, сантехніку, ви це бачили. Створили практично всі умови, які необхідні для проживання. Поставщики деякі віддавали нам ті ж бойлери безоплатно, деякі дарили, деякі відпускали по себестоїмості, тобто з міра по нитці. Да? У нас це вместе з тим вийшло. Асоціація створила три центри для переселенців. Облаштовують їх на 20-30 людей, що було затишно і хоч трохи нагадувало дім. Там є гаряча вода, санвузли, пральні машини та кухня. Ба більше, людей намагаються годувати безкоштовно і по-домашньому. В наших центрах безплатне є приготовлення їди. Тобто у нас готовлять наші жильці, готовлять наші колеги, председателі. Голови ОСББ пишаються своїми мешканцями, кажуть, мають від них величезну підтримку. Тільки даєш якийсь кліч, потрібне там постільне бельо, потрібні матраси, потрібні навіть велосипеди для того, щоб дітки наші могли кататися і відчувати себе в безпечному місці, то у нас буквально за півгодини було 3 велосипеди. Однією з перших до ОСББшних шелтерів заселилася родина Марії. Мусили тікати з рідного Слов'янська. На той момент працювали хлопці електрики, сантехніки, це настільки дружна команда була. Перфоратори работали, мы немножечко потеряны, не знали, куда нам притулиться, что вообще делать, что дальше. Вот. Ну. Прийняли, зробили нам кімнатку. Завдяки комп'ютеру, що принесли люди, та вай-фай, донечка Марії має змогу продовжувати навчання. А ще сюди селять із тваринками. Їжу для них теж приносять місцеві. Голови правління у нас показали приклад успішної організації, самоорганізації, комунікації між собою. Це така спільнота, яка допомагає там. Буквально там за декілька годин знаходяться речі, спільно комплектуються там укриття в підвальних приміщеннях. Тобто це такий гарний приклад, як потрібно робити. Сьогодні у трьох прихистках, створених ОСББ, мешкають майже 70 людей. Є плани облаштувати четвертий. Але потрібна допомога – ліжка, матраси, постільна білизна, посуд та харчі. Бажаєте допомогти – телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Я дуже радий, що вибрався. Надіюсь, це дуже скоро закінчиться. Україна понад усе. Ми переможемо. Яна Стриж, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Вночі біля села Куліші Петриківської громади сталося ДТП. Водій іномарки не впорався з керуванням, влетів у кювет та врізався в дерево. Чоловіка затисло в салоні. На його порятунок виїхало 15 ДСНСників. Визволяли кермувальника за допомогою гідравлічних інструментів. Чоловіка передали медикам.